Та дистанції не дотримуємося. Пані, це ви маєте говорити, а не ми маємо вам ходити і розказувати. Полісмени у зв'язку із посиленням карантинних обмежень у Тернополі проводять рейди. Крім місць громадського харчування та торгівельно-розважальних комплексів, навідуються також на ринки. Тут порушень чимало. Що люди у вас там роблять? Скажіть. За пляточку не можна. Нашу літу клеєнку повісили. Я не бачу. І продавці, і покупці на зауваження полісменів реагують по-різному. Втім, здебільшого вину визнають. Пані, на майбутнє роблять людям попередження, бо... Вони мені зробили. Я просто, вона мені і дотримуються дистанції один від одного. Добре, добре. І вона зробила мені, я просто винна. Дехто із продавців домови більше хоче. У нас є антисептик. Чи ними люди користуються? Як хто? В переважності ніхто не заходить за плівку, антисептиками по бажанню користуються. До товару ніхто руками не доторкається. Хтось же налаштований ворожіше. Чого тільки, щоб з маски? Хто? Ви. Я був у маски, вона сповзає, і у вас вона сповзає. Загалом на продовольчому ринку можемо виділити такі порушення: масове неносіння масок і продавцями, і покупцями. Недотримання дистанції, захисна плівка у багатьох підприємців узагалі піднята догори і прикріплена прищепками. На промисловому ринку ситуація не краща. Щоправда, тут людей менше. Є в нас маски, у нас є все. Маски, рукавиці, ми все, і люди підходять. Але зараз настільки людей немає. Немає в нас взагалі покупців, нам трошки зараз важче працювати, нема з ким. Ми маємо договори з фабриками, фабрики нам дають під реалізацію товар. Тепер ми не можемо повернути їм зараз вчасно гроші, тому що немає реалізації. Про чималі збитки від карантину, коли ринок взагалі був закритий, і про те, що зараз люди не надто охоче на нього йти, говорить власник тернопільського речового ринку. Великі втрати, дуже великі, а цифру не можу називати. Ми оплачували охорону, прибирання, ну все повністю, а оренду відмінили абсолютно. Не платили ні за що. За словами пана Арсена, за дотриманням правил гігієни на території ринку стежить щодня від 5 до 8 людей. Покупців без засобів особистого захисту продавці не обслуговують.